Привіт, друзі! Підписуйтесь на YouTube, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Війна може закінчитися вже у цьому році перемогою України. Однак для цього потрібна допомога західних партнерів. Про це розповів колишній командувач військ США в Європі Бен Годжес у виданні DV. Генерал упевнений, якщо Захід погодить надання бойової авіації, Україна може здобути перемогу вже у цьому році. Натомість, якщо партнери збережуть військову допомогу на тому рівні, що зараз цей процес, на думку Годжеса, може зайняти до 5 років. За цей час безліч невинних людей буде вбито. Чим раніше ми надамо їм можливість досягти вирішального результату, тим швидше усе закінчиться. Я вірю, що може закінчитися цього року. Україна може перемогти Росію і змусити її лишити Крим та Донбас. Як довго це триватиме, залежить від нас. За його словами, труднощі, пов'язані з навчанням українських пілотів на західних винищувачах, не означають, що надати Києву літаки неможливо. Україна, звичайно, вибере своїх найкращих пілотів, щоб пересадити їх на нові винищувачі. Не те, що їх відправлять до університетів навчатися з нуля, пояснив Годжес, закликавши розпочати цей процес якнайшвидше. Також він переконаний, що постачання винищувачів фактично не відрізняється від надання «Хаймарс» або «Гаубиць Панцергаубіце 2000», адже усе це – точна зброя великої дальності, яка дає ЗСУ можливість атакувати російські бази, логістику, систему транспортування, наголосив генерал. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.